Про мости і дороги, та не лише. Про це поговоримо із першим заступником голови «Укравтодору» Андрієм Івком. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. У звільнених областях «Укравтодор» спільно з волонтерами та комунальними організаціями допомагає навести лад на мережі доріг України. Про що саме йдеться? Які це роботи? І чи всіма між обласними дорогами вже можна їздити? Так, сьогодні ми виконуємо роботи практично на всій території країни, але відновлюємо, розчищуємо і відновлюємо тимчасові переправи. Це в трьох областях. Сьогодні це Київська область, Чернігівська і Сумська область. А яка попередня оцінка руйнувань дорожнього покриття інфраструктури України і скільки часу потрібно для відновлення її? На сьогодні ми можемо констатувати, що близько 23 тисяч кілометрів доріг загального користування зруйновані. З них 8 тисяч кілометрів доріг – це дороги державного значення. Також 302 штучних споруди зруйновані. І з них 125 – це штучні споруди державного значення. Але вже почали відновлювати, і на сьогодні ми можемо констатувати, що 500 кілометрів доріг вже розчищено. Це і дороги державного значення, і комунальні дороги. Так от, наприклад, 212 кілометрів доріг – це розчищення вулиць Ірпіня, Бучі і деяких інших міст, містечок. Також ми вже на сьогодні звели 18 тимчасових переправ, об'їздів, обходів, і надалі будемо це виконувати. Що стосується там, які це дороги, якими можна рухатись, звичайно, сьогодні ми робимо таким чином, що дорогами всіма можна буде рухатись, і є об'їзди. Наприклад, траса Київ-Чоп. М-06 в місті Стоянка був зруйнований міст. Зараз є об'їзд, і ми його зараз вже відбудовуємо. Ми працюємо 24/7. Я вночі виїжджав туди, дивився на роботи. Роботи виконуються. Також можемо сказати, Р-30 – це під'їзд до міста Ірпеня. Вже тимчасова переправа була зроблена менше ніж за тиждень. І також там зараз виконуються проєктні вишукувальні роботи, і будемо робити новий міст в цьому місті. Також є по Київській, Чернігівській і Сумській області деякі дороги, там, наприклад, Київ-Чернігів, Р-69, де виконуються роботи, де вже виконані переправи. Також, наприклад, в Сумській області Н-12, в містечку Клементово, також зроблена тимчасова переправа. І на всіх напрямках ми працюємо цілодобово. А чи стикаються будівельники із замінованими росіянами ділянками доріг? Адже ще з попередніх років знаємо випадки, коли, здавалось би, на цілому асфальтному покритті виявляли смертельні пастки. Було таке? Дивіться, ми співпрацюємо з нашими ЗСУ, з нашими героями. Після того, як виконується розмінування, тільки після того ми приступаємо до виконання робіт. От, наприклад, на дорозі М-01 Київ-Чернігів там був зруйнований міст на під'їзді до міста Чернігова. І ми чекали, поки буде розмінування. Були сюжети, ви бачили. І коли там розмінували, там був вибух, і після того, там це було позавчора, мабуть, і вчора ми вже приступили до виконання своїх робіт, ми там зараз виконуємо обстеження. Але є й такі ділянки доріг, які ми зараз виконуємо, наприклад, на Харківщині. І вчора були обстріляні наші підрядники, десь за 50 метрів були прильоти, і тому така робота. Ну, але ж ми працюємо все для ЗСУ і для нашої перемоги, і ми будемо і надалі також виконувати ці роботи. Ця дорога, це там дорога життя, яку ми зараз робимо на Харківщині, і вирівнювали цю дорогу. Ну і ось так от іноді трапляється.
А що нині у вас у пріоритеті для відбудови, відновлення? Адже дійсно дороги ремонтувати можна, перекрити дорогу швидким, рятувальникам. І те, що ви плануєте в першу чергу, скільки це потребує коштів і звідки ви їх берете? На загал ми моніторимо ситуацію, і на сьогодні можемо сказати, що десь 900 мільярдів гривень – це збитки, які були нанесені війною. Що стосовно пріоритизації, ми спілкуємося і працюємо з ЗСУ тільки в сумісній праці, плануємо ті пріоритети, які потрібні їм, нам і на погумкомбою, тому що рухалася техніка. А що стосовно, за які кошти виконуємо, зараз у нас є декілька напрямків, там є експлуатація, за рахунок чого ми виконуємо аварійні там роботи. Є у нас і постанова Кабміну з резервного фонду, і там будемо виконувати роботи по місті Стоянці і по місті по Ірпіню. І що ми будемо надалі, поки що сказати не можу, тому що спілкувалися з воєнними і будемо, скажімо так, працювати і потім надавати дані, що ми зробили, що вже виконано. Десь так. Я вас зрозуміла, у воєнні часи живемо, поки нехай ворог про то не знає. Я вам дякую за розмову. Це був Андрій Євко, перший заступник голови Укравтодору.